духовності України. Саме наша область є батьківщиною багатьох культурних, мистецьких та наукових титанів України. Кожен ключовий напрямок розвитку нашої країни був виокремлений на тлі міжнародного розвитку саме завдяки вихідцям із Полтавського краю. Якщо розбудова державності, то безумовно це Самвіл Величко, Паїсій Величковський, Іван Мазепа, Симон Петлюра, Пилип Козак. Якщо література, то Іван Котляревський, Володимир Короленко, Микола Гоголь та Тарас Шевченко. Якщо наука, то світова практика знана також іменами полтавців Юрія Кондратюка, Володимира Вернадського. Ключовою особою у розвитку світової філософії та духовності також став уродженець Полтавщини Григорій Сковорода. Всі ці постаті є туристичними магнітами нашого регіону і водночас самодостатніми брендами на всеукраїнського та міжнародного визнання. Наразі вони є майданчиками для розвитку інтелектуального туризму, не для подорожей заради селфі, а можливості показати глибінність уплив української культури, бо це справді ідентифікація української нації. Проте на фоні добре відомих об'єктів туристичного показу важливим фактором у розвитку туризму є саме комерційна складова. Упродовж 2019 року департамент провів роботу з презентації 4 нових туристичних маршрутів та інформаційно-просвітницьких турів, присвячені Симону Петлюрі, Олександру Довженку, Григорію Сковороді та Гінцівській стоянці, а також розвитку вже існуючих таких маршрутів від Скіфії до Русі, Говорівські місця Полтавщини. Окрему сходинку серед туристичних магнітів Полтавщини займають рекреаційні зони. А саме, це регіональний ландшафтний парк Нижньоворсклянський, регіональний ландшафтний парк місцевого значення Кременчуцькі плавні, регіональний ландшафтний парк Диканський, дендрологічний парк загальнодержавного значення Криворуцький, національний природний парк Пирятинський, національний природний парк Нижньосуський. З метою комерціалізації цих об'єктів наразі департаментом розпочата робота виготовлення якісного контенту для розповсюдження в інформаційному полі, а також порушене питання перед відповідними службами по встановленню дорожніх вказівників на головних транспортних артеріях області. У травні 2020 року відбудеться презентація туристичного маршруту з екологічної тематики. І приємно, що це є і доручення голови обласної державної адміністрації Олега Синьогубова.